Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. 86-та доба повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Але ми продовжуємо боротися за свою свободу і незалежність. Про головне на цю годину – далі. Ніч у більшості районів пройшла спокійно, проте на Криворіжжі знов було тривожно. Там орки гатили з далекобійною зброєю по Зеленодольській громаді. Російські окупанти двічі обстріляли Велику Костромку. Внаслідок атаки з мінометів та ствольної артилерії в населеному пункті пошкоджено 2 будинки. Там вибило шибки. Деякі руйнування є, але саме головне, що всі живі-здорові і ніхто не постраждав. Дякуючи Богу, все обійшлось. Наші хлопці докладають тотальних зусиль, щоб звільнити нашу землю від цього ворога, від цих рашистських організмів. Віримо їм, продовжуємо допомагати нашим Збройним силам, теробороні, Нацгвардії. Єднаймося, гуртуймося. Ми єдина могутня нація, непоборна нація. За уточненою інформацією, через вчорашні обстріли Криворізького району пошкоджені автівки місцевих жителів та зазнали руйнувань 24 будинки. 3 хати зруйновані. За даними штабу оборони, наразі на Дніпропетровщині все спокійно. Окупаційних військ на території немає, кордони під захистом ЗСУ. Тримаємо стрій, паляниця та доброго вечора ми з України. Вивіски із такими патріотичними гаслами нині з'явилися у Дніпрі на кав'ярнях мережі «Времена года». Від початку російського вторгнення працівники закладу взялися за волонтерство. Тепер ще й підіймають бойовий дух містян. Чому вони цим займаються і як реагують жителі, знають наші журналісти. Ніжний капучино, гіркий американо чи оксамитове лате. Вже понад 2 місяці Владислав готує для дніпрян каву. Доброго дня, яку каву бажаєте? Можна, будь ласка, капучино до цього? Так, добре. От тільки останнім часом, каже, люди приходять не лише через напій. Більшості до вподоби патріотична вивіска із кодовим словом «паляниця». На її фоні і фотографуються, про неї і жартують. Люди приходять і кажуть слово «паляниця» як код-пароль. І кажуть так «паляниця», я кажу так «добре». Вони: «Все, я пройшов ваше випробування, мені можна каву?» Я кажу: «Так, можна, звичайно». А от Анастасія працює на іншій локації. Каже, їй вона і самій до душі. Практично місяць тому дівчина приїхала до Дніпра з Маріуполя, де в неї лишились батьки. Локація називається «Таяк, все тихо». Це мені дуже подобалось, тому що вона дуже мені по душі. Максимально передає, як мої переживання. Буквально кожен день таку фразу я пишу своїм родителям і в надіжді отримати відповідь, що там все тихо і все добре. І таких кав'ярень із патріотичними вивісками у Дніпрі з десяток. Окрім цих 2 табличок, на закладах мають інші написи. Зокрема, «Козацький драйв», «Доброго вечора ми з України» та «Україна понад усе». Я впевнений, що ці слова сьогодні викликають у кожного з нас почуття єдності і віри в наші сили. Тож нехай їх буде можна частіше побачити скрізь. На рекламних площинах, на будівлях, на авто небайдужих громадян, на вивісках улюблених міських кафе. А як же ставляться до такої ідеї самі мешканці? Питаємо. Ребята в тренді, патріотичні, молодці. Затримуємо, у нас дуже патріотичний город. Та окрім патріотичних вивісок, із початку російського вторгнення працівники кав'ярні займаються ще й волонтерством. Спершу це була доставка різної гуманітарної допомоги, тепер ще й води. Щодня питної розвозять до 1000 літрів. Тут є і гражданські, тобто якісь пункти переселенців, убежища, лікарні. Також є деякі воєнні об'єкти, куди ми теж возимо, там, наприклад, блокпости. Зараз працівники кав'ярні мають понад 20 адрес, куди постачають воду. У той час, як інші робітники продовжують готувати каву під патріотичними гаслами. Аліна Шевченко, Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».
Не зупинялися ні на день. Сімейні лікарі Дніпра працюють наповну попри війну. Наразі амбулаторії не тільки надають необхідну медичну допомогу дніпрянам, але й приймають переселенців. Люди, які залишили свої домівки через бойові дії, гарантовано можуть отримати якісне медичне обслуговування у дніпровських медзакладах. У місцевих лікарнях також працевлаштовують медиків-переселенців, надають їм робочі місця та допомагають освоїтись на новому місці. В місті Дніпро ми вже десь близько місяця. Було дуже складно знайти житло. Перший час ми жили в місті для переселенців, можна так сказати. І з роботою теж були проблеми. Ну, потім, коли вирішили проблему з житлом, переїхали вже, знімаємо квартиру і влаштувалася на роботу близько тижня. У нас трішечки змінився режим роботи. Деякі лікарі працюють через день, деякі щоденно. Змінилися пацієнти. Багато пацієнтів поїхали за кордон, але ми тримаємо з ними зв'язок засобами зв'язку, Viber, Telegram, Facebook, Messenger. І також з'явились нові пацієнти у вигляді тимчасово переміщених осіб, які також звертаються до нашого центру, до наших лікарів. Дніпро отримав чергову гуманітарну допомогу з Німеччини. Цього разу закордонні партнери передали партію сучасних функціональних ліжок для міських лікарень. Їх встановлять в реанімаціях та палатах для цивільних і військових з тяжкими захворюваннями. Це функціональні кровати, які допомагають ухажувати за тяжкими хворими. В першу чергу річ йде про хворих, які знаходяться в відділеннях інтенсивної терапії. Це вже не перша поставка з Германії, з Франкфурта. Ми отримали вже 54 кровати в предыдущий період. І ці кровати одразу вже встановлені в відділеннях стаціонара і використовуються. На сьогоднішній день ми вже отримали третю партію кроватей. Это многофункциональные кровати, которые в Европе используются для реанимационных палат, а также для палат, в которых находятся люди с тяжелыми заболеваниями. Первые две партии были отправлены из Дюссельдорфа при поддержке моего друга господина Грегори Юдина. А вторую партию, третью, четвертую, пятую, шестую мы получаем непосредственно от города Франкфурта. Буде комфортно і безпечно. У Кам'янському монтують світлофорний комплекс на перехресті проспекта Аношкіна та вулиці Республіканської. Загалом комунальні служби встановлять там 25 конструкцій, що регулюватимуть рух транспорту та пішоходів. Крім того, світлофори обладнають звуковим супроводом для людей із вадами зору. У міськраді кажуть, цей комплекс надактуальний, бо кожна п'ята аварія в Кам'янському стається на перехрестях, кожна друга – з трагічними наслідками. Новий світлофорний об'єкт запрацює всередині червня. Це буде 12 світлофорів, 12 пішохідних світлофорів і 2 світлофори трамвайних. Ми думаємо, що це перешкодить усім ДТП, які були. Зазначимо, за два останні роки в місті встановили три великі світлофорні об'єкти. Один на лівобережжі на перетині Єлизаветівського шосе з П'яною дорогою, другий – на перехресті проспектів Аношкіна та Свободи, де майже щодня фіксували дорожньо-транспортні пригоди. А ще після встановлення світлофору розвантажили надскладний перетин проспектів Тараса Шевченка і Аношкіна поблизу військкомату. Весна перемагає. У Дніпрі поблизу ОСББ «Щасливий маєток» зазеленіли дерева, які з'явилися торік завдяки акції «Дніпро квітучий». Тоді висадили за 30 кленів, горобин, берез. Майже всі прижились. Нагадаємо, акція проходить двічі на рік – у квітні, травні та жовтні. Все, аби місто було зеленим, квітучим та більш екологічним. Насадження купують коштом міського бюджету, а доглядають за саджанцями дніпряни. Наприклад, за адресою набережна Перемоги 78 та 80 місцевих. Ви разом з працівниками одного з департаментів міськради прибрали територію, пофарбували дитячий майданчик та висадили 30 дерев і кущів на прибудинкових територіях. Два роки назад висадили 33 кльона, і у нас 30 прийнялось. І в тому році ми висаджували от цю от частину. Тут у нас каліна, рябина, береза. Дві березки у нас пропало, жалко. Остальні дві от у нас ростуть на радість всім. Так що дуже-очень робимо свій дом і двор уютним, красивим. З року в рік сума висаджених дерев там сягає вже декілька тисяч, саме в будинках ОСББ. Такий накопичувальний ефект.
І голови правління розуміють, коли там створилася така якась невеличка галявинка, вони підсаджують час своє і робляться такі зелені зони біля будинку. А на ділянках, якими не опікуються містяни, працює міськ Зеленбуд. Його працівники скошують траву на клумбах, у парках, скверах та вздовж червоних ліній. Підопічна територія – понад 300 гектарів. Впорядковувати її розпочали наприкінці квітня і доглядатимуть зелені зони до листопада. Зеленбудівці косять траву раз на місяць, але зізнаються, у тих місцях, де автополив, роботи втричі більше. Чим вони відрізняються? Відрізняються тим, що, по-перше, скошену траву прибирають. По-друге, слідим за справністю автоматичної системи поливу. І по-третє, систематично вносимо добрива. Вони, якщо подивитись, то все літо, в жару, в спеку, вони постійно зелені. Від тих газонів, які знаходяться вздовж автомобільних шляхів. І корисна інформація наостанок. 21 травня о 15-й на вулиці Короленка, 3А, відбудеться благодійний концерт «Бавовна». У програмі – виступи дніпровських гуртів, куточок патріотичних татуювань та міні-ярмарок. Вхід – free donation. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте в YouTube. Продовжуємо захищати нашу країну від російських загарбників. Все буде Україна!